Я прийшов, щоб ті, що не бачать, бачили, а ті, що бачать, сліпими стали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Пресвященний владико Андрію, достойний співбрате, владико номінате Теодоре, високопреподобні отці і сестри, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі паломники, прочани, які сьогодні прибули так численно на цю прощу до нашого Патріаршого Собору, наші дорогі обновляни, які сьогодні будуть приймати нових членів, своє обновлене товариство обнови тут у Києві, дорогі наші парафіяни, наша молоде, наші діти, Христос воскрес! Сьогоднішня неділя до певної міри зближає нас до завершення пасхального часу. Цього тижня ми вже будемо святкувати свято Вознесіння Господнє. Цей 40-денний час між Пасхою і Вознесінням є унікальним часом, коли воскреслий Христос приходить і дає себе побачити своїм учням. Ми казали з вами, що Пасха – це є зустріч. Пасха – це можливість бачити воскреслого. Пасха – це момент оновлення. Оновлення того, що є тлінне і смертне, і перетворення його на те, що є вічне, на те, що позначене Христовим воскресінням. Саме для того, щоб ми з вами ще раз поглянули, як ми прожили цей пасхальний час, сьогодні ми чуємо унікальну сторінку Святого Письма, Христового Євангелія. Ми чуємо розповідь про уздоровлення Христом сліпонародженого чоловіка у Єрусалимі. Це Євангеліє, яке ми чули сьогодні, чітко, ясно можна поділити на три частини. Кожна з них начебто розкриває і доповняє зміст попередньої. В першій частині Йоанн нам описує уздоровлення чоловіка, який ніколи не бачив, який, мабуть, народився з вродженою вадою зору. Чоловіка, який від народження жив у темряві і не бачив ніколи навіть фізичного світла. Друга частина є класичною пам'яткою релігійно-суспільного судочинства, коли людина начебто втратила релігійне громадянство. Починається суд над тим, хто він тепер є, бо він став якимось цілком іншим чоловіком, ніж тим, якого знали його усі. Батьки, сусіди, їхня релігійна влада. А третя частина нам описує унікальну зустріч. Христос зустрічає уздоровленого, дає можливість йому себе наново пізнати, побачити. А відтак звершитися у вірі і поклонитися тому, хто дав йому нове життя. Давайте приглянемося, що ж сталося з тим чоловіком, що то за подія, яка так багато натворила переполоху в тогочасному Єрусалимі. Цікаво, що Йоанн підкреслює, що в тогочасному суспільстві нечуваним було, що хтось повернув зір тому, хто ніколи того зору не мав. Дивлячись на цього сліпонародженого чоловіка, учні питаються: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим народився?» Наче там учні самі констатують факт, що цей чоловік є начебто свідченням того стану, у якому народжується в тому світі кожна людина.
Кожен з нас приходить на цей світ позначеним первородним гріхом. Позначений тою дійсністю, яка начебто забирає в нас світло. Дійсністю, яка нам не дає можливості живого, відкритого спілкування з джерелом нашого життя, з нашим Богом, Творцем і Спасителем. А Христос каже, властиво, Він сліпим народився, щоб сьогодні перед вашими очима виявилися великі діла Божі. І Христос робить серію символічних жестів. Він бере порох із землі, змішує цей порох своєю слиною, цією грязю, намазує очі сліпому від народження чоловікові і посилає його обмитися, зануритися у силуамську купіль. А євангелист начебто інтерпретує зміст цього занурення. Каже, слово «силуам» означає «посланий». Що робить Христос? Ми бачимо, Христос здійснює нове сотворення людини. Чуючи те, що Христос робить, як символічний жест, ми пригадуємо з вами, як Бог сотворив людину. На початку усього сотвореного взяв прах із землі і вдихнув в людину свого духа. Тоді вона стала душею живою. Христос чинить акт нового сотворення людини. Бере грязь із землі і вкладає в неї животворну вологу зі своїх уст, Духа Святого, Духа свого, Духа животворящого. І накладає це на саме місце темряви у тій людині. Помазує очі його. А далі та людина, яка отримує можливість пережити нове сотворення, поставлена перед особистим вибором. Він автоматично не зціляється, але Христос його посилає. Каже, а тепер іди. Іди вмийся. Виконай те, що я тобі зараз скажу. Начебто шанує його волю. Якби він не пішов і не вчинив згідно того слова Спасителя, мабуть, він би зору не отримав. А він слухається, підкоряється тому слову і йде у силуамську купіль. Цікаво, що силуам, що означає посланий, насправді тим силуамом є сам Христос. Він є посланий Отцем. Посланий зціляти, звершувати нове сотворення у тому світі. Христос не просто говорить про світло, Він є тим світлом. Христос не просто уздоровляє, Він є здоров'ям, повноцінністю, інтегральністю, непорочністю свого сотворення. Ми би сказали дівственністю того сотвореного світу, який у ньому і через нього повстав. Навіть сьогодні у символі віри, і сповідуючи Сина Божого, ми кажемо, що через нього все повстало. Христос не просто говорить про життя вічне, Він є тим життям. Відроджуючи людину, Христос виявляє великі діла Божі. Більше того, виявляє своє божество. Він є нашим Творцем і Спасителем. Той, хто покликає нас до життя, є гарантом його повноти. Цікаво, що для того, щоб справді пережити це нове народження, є необхідні умови, які зобов'язують, є тими самими і сьогодні для кожного з нас з вами.
Є замало лише почути Боже Слово. Є замало лише читати Святе Письмо, читати Євангеліє, брати участь в різних школах євангелізації. Після прочитаного Божого Слова треба стати причасником святих таїнств Христової Церкви. Слухання Божого Слова завжди кудись веде. Той, хто справді слухає Боже Слово, читає Святе Письмо кожного дня, не може залишитися на місці. Його кудись Христос посилає. Бо тим моментом занурення у джерело вічності є святі таїнства Христової Церкви. А першим, найважливішим, є таїнство хрещення. Ось чому момент нового сотворення, коли мене і вас Христос зробив новою людиною, є ніщо інше, як таїнство хрещення і таїнство миропомазання. А що то за зір, який отримує новосотворена людина? Тим зором є віра. Віра як здатність знову мати живий доступ до джерела життя і спасіння. Віра, яка є зором, який дає мені можливість бачити глибше і далі. Віруюча людина бачить не тільки те, що є на поверхні, бачить не тільки те, що начебто впадає впершим у вічі. Віруюча людина може заглибитися у глибину дійсності, бачити причини усього того, що діється з людиною сьогодні. Віруюча людина своїм зором духовним може бачити майбутнє, бачити далі, ніж інші люди, які не вірять в Бога. Може бачити сонце навіть тоді, коли є хмари на небі. Може мати надію навіть тоді, коли всі ту надію втрачають. Людина, яка вірить в Бога, бачить мету свого існування і готова разом з Христом до неї прямувати. Зустріч з Воскреслим – це і те, до чого ми запрошені усі сьогодні, тут, у тому святому храмі. Побачити того, хто мене зцілив. Поклонитися тому, хто є метою мого життя, мого зору, хто є змістом моєї віри. Сьогодні в нашому соборі є особлива подія, бо ми бачимо сьогодні між нами тих, які повірили, тих, які пережили нове сотворення в лоні своєї церкви і тих, які прийняли своє християнське посланництво. Ми сьогодні вітаємо між нами отців і сестер, ченців і черниць згромадження воплоченого Слова. Вітаючи вас, дорогі отці, брати, сестри, я сьогодні тішуся разом з вами, бо ви святкуєте цього року потрійний ювілей. 40 років заснування вашого згромадження. Я пригадую про ті перші роки існування їхнього згромадження в Аргентині. Ще як молодий студент в 90-х роках в Буенос-Айресі ми чули про нове згромадження, яке тоді святкувало ще перші роки свого життя. Згромадження, яке намагалося воплотити, почути Боже Слово у своє життя. Змістом посланництва вони розуміють і по сьогодні євангелізацію культури. Тобто здатність ділитися своїм духовним зором. Те, що зрячий у вірі бачить і відчуває, він хоче розповісти іншим. І кожну людину, чоловіка і жінку третього тисячоліття, познайомити з воскреслим Спасителем. Але особливо сьогодні, цього року,
святкує це згромадження свою діяльність в Україні. 30 років служіння отців воплоченого слова у нашій церкві в Україні. І 25 років особливої місії сестер воплоченого слова на наших українських землях. Вітаємо вас! Дякуємо за те, що ви те післаництво, умившись у силуамі таїнств Христової Церкви, так ревно виконуєте. І Господь Бог вас благословить щедро. Сьогодні особливо хочу привітати вас з особливим знаком Божої благодаті у вашому згромадженні. Ми так тішилися останніми тижнями про добру новину із Закарпаття, що перший чернець згромадження воплоченого слова є покликаний папою Франциском до єпископського служіння, і то в особливому місці. Є номінований ординарієм Мукачівської єпархії на Закарпатті. Великономяте Теодоре, вітаємо вас сьогодні у нашому соборі. Ми так очікуємо день вашої хіротонії і будемо тішитися разом з усією Вселенською Церквою тим особливим даром, який Господь Бог дарує через вас Україні. Я хочу сьогодні особливо подякувати отцям і сестрам, які звершують своє служіння там, в Україні, де є найтяжче. Мені так сьогодні приємно вітати між нами одного із героїв нашої парафії окупованого Скадовська. Священника, який родом з Аргентини, але до останнього перебував там, в окупації, на нашій лівобережній Херсонщині, для того, щоб Божим словом і своєю вірою помагати нашим братам і сестрам там бачити глибше і далі, бачити Христа, присутнього серед свого страждаючого народу, бачити майбутню перемогу, за яку ми всі сьогодні змагаємося, до якої молимося. Історія цього отця просто унікальна. Я так бачу, тішуся, отче, що ви стоїте на своїх власних ногах сьогодні. Що Господь Бог благословить вас здоров'ям. І будете далі продовжувати свідчити про віру християн України на цілий світ. Я хочу подякувати сьогодні сестрам у Краматорську, в Одесі і в інших частинах України, де сьогодні є, можливо, найбільш небезпечно. Ви там бачите присутнього між нашим народом самого Христа Господа. Ви є посередницями зустрічі. Бо те, що ми чуємо сьогодні у Святому Писанні, стає дійсністю через віру Божих дітей. Вітаючи вас у нашому соборі сьогодні, ми дякуємо Господу Богу за всі дари, які Він вже зіслав через вашу родину, отців і сестер воплоченого слова на нашу церкву і на наш народ. Ми просимо, Господи, будь з нами, торкнися ран України сьогодні, уздорови нас, підтримай усіх тих, які занепадають духом, зціли усіх поранених, відкрий очі надії, надії християнської віри для тих, які сьогодні втрачають цю надію і занурюються у темряву розпуки. Господи, Ісусе Христе, дай нам сьогодні побачити Тебе між нами так, як Тебе зустрів цей сліпороджений після свого уздоровлення. І так само, як він, дай нам сказати вірою, Господи, і поклонитися Тобі. Амінь. Христос воскрес!